Каковы? Ах, добрая баба, говорили про нее степенные казаки. Дьяк Осип Никифорович, он хоть и не степенный казак, но и он тоже не избежал чар несравненной свободы. Адарка, подруга Оксаны. Голова. О, это важное лицо на себе. Самый обыкновенный черт. You won't admit your love.
lonely, and so how am I ever to know? You always tell me, perhaps, perhaps, perhaps. A million times I've asked you, and then I ask you over again. You only answer, perhaps, perhaps, perhaps. If you can make your mind up, I will never get started. Здорово, Лакс. А чи готова на мені зустрічати? Бо ми готові. І де ви так довго говорили? Мої слова. Поїду за нього заміж. Смійся, смійся. Хай сам смійся з себе. Думаю, не можна думати. Куди дівся розумі? Вона мене не любить, ну і Бог із неї. Ніби у всьому світі є ще Оксана. Молить Бога, дівчат багато хороших, я й без неї на селі. Та що як сам, з неї ніколи не буде добрих хазяйків. Вона тільки вміє ще чепиритися. Та ні, час закінчувати ці хороші. А як же не зайти до Солоки, поїсти масних зі сметаною вареників, та не побалакати в теплій хаті, збалакучити запопадливих гусів? Я не буду, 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 я не
хочу й думати про неї. А воно все думається, як навмисне про неї тільки. Чого це так ще й думка проти Олі лізе в голову? Добрий вечір тобі, пане Городарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народи. Прощай, старий, прощай, з якого хочеш, лиха, бери воду, з якого хочеш, а мене більше не побачиш у світі. Ну ти, такого? Прощавайте, браття, прощайте, не згадуйте лихом, прощайте. Ваша душа. Чорт! Кузнец Вакула был противнее проповеди отца Кондрата. В досужий отдел время кузнец... Чарівний дивний бал.
сьогодні для смуху нас місця не буде. Радість і сміх пануватимуть всю жизнь. Запрошую всіх танцювати, співати, щоб настрій веселий, бадьорий всім масу. Любі гості, сьогодні я та моя внучка з дозволу нашої королеви будемо господарями цього прекрасного балу. Цитую, прекрасного новорічного балу. Так, ведучмо розправи. Це дійсно прекрасний бал, де зібралось так багато моїх шановних. Панове і царської величності козаки! Все завжди збувається. О, мама мія, Санта Лючія, Беладонна, Бонжур. Дідусі, що з тобою? Ти ще українську мову пам'ятаєш? Я, звідси, згадав, що потрібно привітати когось. Куди йти? А ми вже й прийшли. Мабуть, дуже затанцювався у цариці на балу. А місце таке незвичайне, не близьке. А назва така тепла-тепла, майже рідна. Це ж друга школа. Ось же змійка заповзла у хату, новим роком нас усіх вітати. Напустив не її міг, повний радості та втіх. Вже луна веселий сміх, провели наступний рік. Настав час нам прощатися, дорога далека нас чекає, а вам ми бажаємо розважатися і дружно зустріти новий рік. Їдемо ми в далекі краї, нас там теж чекають друзі. З Новим роком!
роком, до нової зустрічі! Касети для дискотеки. Ну, зовсім. Що б це означало? А це означає, що наш подарунок – новорічна дискотека. Так, я зовсім забувся. Давайте покличемо всі разом діджея нашого. Діджей! Діджей! Ось вам молода людина, диски, касети. Сподіваюся, що всі будуть задоволені цією музикою. Дідусю, а чого ж нам не вистачає? Що саме, діти? Так, звичайно, ми не запалили ялиночку. Ну, зовсім, я ж забувся про ялиночку. Давайте всі разом крикнемо. Раз, два.